хлопці давали. Анастасія не уявляє літа без купання. І хоча добре плавати не вміє, пляжний сезон відкриває однією з перших у Хмельницькому. За багато років доводилося бачити і потопельників. Ну, багато є утопленників, ну так не давали ми порятунку, звісно, бо ми приходили, вже не було кому давати. Для всіх, хто у цей день відпочивав на Хмельницькому пляжі, надзвичайники влаштували майстер-клас. Розповідали, як купатися, де купатися і що робити, коли хтось наковтався води. Звільнити дихальні шляхи від рідини та зайвих предметів, а далі непрямий масаж серця за принципом. Двічі підряд штучна вентиляція легенів, 30 надавлювань на грудну клітку. Відступаємо приблизно 2 сантиметри від сонячного сплетіння і посередині приблизно отак от робимо. Маса тіла переноситься на руки, тобто руки в ліктях не згинаються. А всією масою тіла нажимаємо, такі от поштовхи робимо. Потренуватися, надавати першу допомогу на манекені змогли всі охочі, навіть діти. Отак от потрібно реанімувати людину. Трошки ближче сюди до грудної клітини, от сюди, от. Минулоріч під час купального сезону вода забрала життя 33 краян, зокрема і 3 дітей. Повнолітні тонули через дружбу із зеленим змієм, малеча через недбалість дорослих. Надзвичайники радять місцем для відпочинку обирати лише спеціально обладнані пляжі. В Хмельницькій області рятувальні пости в нас знаходяться в місті Хмельницький, 2 в місті в Кам'янець-Подільському районі, місто Славута, місто Нітішин, місто Старокостянтинів, місто Шепетівка. Рятувальники запевняють, саме на цих пляжах області і дно обстежене, і вода перевірена. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.